Що ж, давайте почнемо із нової диверсії на Росію, тому що спостерігаємо ми, звісно, і за війною на території ворога. Про що йдеться у російському нижньому Тагілі на залізничній колі спрацював вибуховий пристрій? Про це кажуть російські змі пам'ятаємо, що таке вже було двічі на цій магістралі Байкало амурській яка сполучає Росію і Китай. Про що це говорить? І з якою інтенсивністю диверсії ви особисто чекаєте ось цього року на Росії? Ну, це говорить е, про те, що е, або партизанський рух, або наші е, певні структури працюють навідмінно. Е, ви знаєте, організувати цілодобове постійне е, чергування вздовж всієї колії, ну, це просто нереально. Е, цього не, не можна фізично зробити, або треба е, просто величезну кількість. Людей е, витрати на це, ну чого робити Росія не буде, е, і цим користуються якраз е, певні наші е, структури і роблять свою роботу. Е, те, що перекривають е, певні постачання або військової техніки, або пального, або е, перекидання певних якихось там чи БК, чи будь-якої. Е, Будь-яких товарів або там вантажів, які пов'язані е, безпосередньо з війною, е, те, що логістика руйнується, ну це дуже добре, тому що звісно, що будь-яку диверсію на залізниці можна е, виправити, відновити за там добу, дві-три, в залежності від того наскільки е, потужна диверсія, але можу сказати, що навіть е, дві-три доби. Переривання просто логістичного цього ланцюга це дуже допомагає саме нашим силам оборони на фронті, тому що не своєчасно поставляється або там військова техніка, або БК, і це дає певний ну таку паузу тайм-аут для наших сил оборони, тому що така активна фаза обстрілів яка відбувається зараз на передовій, ну це дуже виснажує насамперед. Тим часом ми бачимо, що і в Росії постійно щось падає. Ось нова інформація: те, що авіабомба випадково рознесла місто Рубіжне в так званій ЛНР. Як зараз там пишуть російські пропаганди, вона сошла, тобто не впала, не розбомбила, а просто летіла і сашла. Ось такі випадки про що говорять? Це швидше якісь наслідки, можливо, того, що не санкції працюють по перше, так і можливо, наприклад, немає можливості ремонтувати літаки. якась це звичайно можливо халатність, яка призвела до цього. Про що це говорить? В Росії є така штука, якщо спробувати висловитись культурно. То це розгільдяйство називається. називається. Ну в них це трохи по інакшому вони самі називають, і саме це якраз і сталося з цією авіабомбою. Тут санкції звісно, що не зовсім до чого, тому що ну, тут просто хтось. Не проконтролював закріплення авіабомби, не проконтролював механізми, стан їх, тому вона і впала в рубіжному. До речі, вже каже місцеве населення, що її вивозити не планують. Зараз евакуюють людей з місця падіння цієї бомби. І, скоріш за все, Ну про це говорять колаборанти і Військові російські, що вони будуть її, як вони кажуть, знешкоджувати прямо на місці падіння. Ну я вам скажу ФАБ 250 підірвати в житловому районі, ну це можуть бути наслідки дуже, -дуже критичні для всіх будинків, які поруч розташовані, тому що це величезний заряд, це достатньо потужна авіабомба і можливо, що. Доведеться в деяких ремонтах робити у всіх квартирах капітальні е, ремонти повністю, тому в деяких будинках. Тому ну ми побачимо буквально сьогодні вже, або максимум завтра, що чим все закінчиться. Але е, знаєте, е, слава Богу, що на Росії є отаке розгільдяйство, і е, воно якраз і вб'є Росію, тому що будь-якій Прапорщик, який десь е, щось зламав, пошкодив е, чи не доробив, він ніколи в цьому не зізнається. Він буде мовчати, тому що він буде боятися, що буде якась е, кара е, до нього застосована. Тому він буде мовчати. Тому він промовчить про е, погані крепежі якісь е, в літаках, е, можливо, в якихось ракетах, в авіабомбах. Чи в якійсь іншій техніці, і нехай воно так і далі продовжується? Тим часом ми спостерігаємо ситуацію на фронті, зокрема там, вдіївський напрямок, там де зі всіх сторін лізуть росіяни, вочевидь, звісно, досі не шкодуючи своїх людей, своїх живої сили. Також зараз дуже багато є інформації про Кубінський напрямок що там також Росія розгортає якісь нові сили. Що ви загалом бачите по лінії фронту? Що також зокрема на Луганщині за вашими спостереженнями. Ну, сьогодні таке враження, що ні техніки Росія не шкодує, і боєприпаси, нібито є, і жива сила. Так і є. Насправді, напевно, є певна чергова якась дата. Ну вже не новий рік, тому що. Вже новий рік пройшов саме святкування нового року, вже почався 24-й, Але ну росіянам вже все одно вони знаходять будь-яку дату і намагаються до тієї дати отримати певні якісь успіхи. Я думаю, що завдання головне, якесь, яке отримали військові російські, це до виборів Путіна отримати певні успіхи на будь-якому напрямку. Тут же не, не йдеться про те, який саме це напрямок буде, враховуючи те, що зараз погода трохи дозволяє а, важкій техніці більш впевнені, пересуватись. Землею, ну, тобто вона вже трохи промерзла, то ми і так і бачимо активну, якраз активне застосування цієї техніки. Вона і раніше в них була, вона була накопичена. Єдине, що плюсова температура і дощі не давали можливості використовувати її. Повному обсязі зараз температура впала, земля трохи промерзла, тому так і почали військову техніку використовувати. Що стосується обстрілів, то вони як були, так і залишаються достатньо потужними по всім напрямкам, де не можуть отримати успіх росіяни. Вони намагаються просто робити, як робили раніше обстрілами артилерією. Перемолюють повністю певну ділянку, а потім туди запускають зеків. Там шторм з шторм В. Далі позаду них вже йдуть там свіжо мобілізовані. А вже якщо якісь успіхи є, то цей успіх вже намагаються розвивати вже професійні кадрові військові або спецпризначенці. Тактика залишається тою самою. Єдине, що вона трохи пристосована до погодних умов. Ну тому чекаємо, що буде найближчим часом. Наприкінці цього тижня я особисто буду на... Трьох напрямках це і на Луганщині, і в Донецькій області, і в районі Куп'янська. Ми якраз веземо допомогу нашим захисникам. Це е, усілякі різні варіанти е, Ребу, е, це дрони, дрони Камікадзе. От е, поспілкуюсь з нашими бійцями, е, з'ясую, що потрібно зараз, що відбувається там. Саме от в той момент, коли будемо, і чим ми зможемо допомогти. О, до речі, ви сказали про засоби РЕБу. От зараз. Всі говорять про дрони, так армія дронів, мільйон дронів. Але багато військових кажуть, що друзі, якщо ми не будемо сьогодні досконалювати наші засоби радіоелектронної боротьби, то ці всі дрони будуть просто непотрібні на фронті, тому що Росія, зокрема, в цій галузі дуже добре розвивається. На вашу думку, на що потрібно сьогодні робити більшу увагу? В якому в якій сфері треба все ж таки більше розвиватися, і як оцінюєте загалом, мо ж оці наші сили Росії в цьому Плані технологічному Розвивати треба гармонічно як е, напрямок БПЛА і дронів камікадзе так і засоби боротьби з ними. Тому що будь-який е, снарядний голод е, перекриває е, стая дронів. Я можу сказати, що з мого особистого спілкування е, з нашими захисниками то 30 fpv дронів на певному невеличкому на в, невеличкій ділянці. Ну, в районі якогось там опорного пункту можуть повністю зупинити наступ ворожих сил. От О тридцять От уявіть собі, наскільки вони допомагають, і давайте просто помножимо один FPV-дрон, Ну, це така ринкова ціна, коштує десь в районі 20 тисяч гривень. Можна і дешевше придбати. Так от е, цей напрямок обов'язково треба е, розвивати. Наші БПЛА долітають глибоко в тил е, ворога на окуповані е, частини Луганської Донецької області, нищать нафтобази, нищать е, бази зберігання техніки, боєкомплекти, казарми. Це говорить про те, що так само цей напрямок треба розвивати. Але е, в той самий час. Дуже зараз є багато. Ну не знаю, нарікань можливо недоцільно не слово, але можу сказати, що а, військові наші захисники вони акцентують увагу, що а, по кількості росіяни нас перевершують ну всім-вісім разів по кількості використання fpv дронів а, і різних БПЛА великих дронів калькадзе такого плану як ланцет. Дронів розвідувальних спостереження з зала і Орлани, тому нам потрібно розвивати і напрямок е, якраз боротьби е, і протидії е, цим БПЛА і дронам. Ну, можу сказати, що я от е, декілька днів тому поспілкувався. Не буду казати, звісно, в якій області, але поспілкувався з е, хлопцями, які е, рухаються в напрямку розвитку е, от, виробництва е, засобів боротьби. Як з ФПВ-дронами, так і з ну такими дронами, як Мавіки, Аутели, навіть сучасні нові, так і боротьба в них є проти ланцетів. Навіть це зараз вони виробляють засоби боротьби. Тому ці напрямки так само треба розвивати. Єдине, що ну дуже би хотілось почути офіційно е, про те, що. Це не просто якісь знаєте такі домашні невеличкі виробництва а все ж таки з такими компаніями е, заключають угоди або наше міністерство стратегічної промисловості, або міністерство оборони заключає з ними контракти і далі вже працюють на ну на державному рівні. Дуже хотілося б це почути, але поки що е, ці компанії невеличкі ці такі фірми. Вони розвиваються, знаєте, на навмання на свій розсуд і працюють зазвичай е, з волонтерськими рухами і з різними фондами, і кажуть, що так їм краще і спокійніше.